Щиро вітаю учнів та учениць 8 класу на уроці української літератури. Я, Юлія Гарюнова, рада супроводжувати вас під час цього заняття. І сьогодні ми поговоримо про сміх. Так-так, спробуйте пригадати, із чого ви сміялися зі своїми друзями останнього разу? Що підштовхнуло вас до цього? Може, милий мем із котиком Степаном? Або ви переглядали чергове відео з Тік-Току, як, наприклад, танцює Венздей? Поміркуємо разом, як сьогодні ми ділимося з друзями та знайомими зображеннями та інформацією, що може викликати сміх. Звичайно ж, тут стають у пригоді соціальні мережі й месенджери. Справді, так зручно. Побачив веселу картинку, милий мемчик, неймовірну гівку, смішне відео і надіслав одразу своїм друзям, щоб посміялися разом із тобою. Сучасні технології дають нам змогу не гаяти часу ділитися своїми емоціями в ту ж секунду, коли з'явилося бажання. До речі, і друзям можна покращити в такий спосіб настрій на весь день і себе налаштувати на потрібний лад. Цікаво, а як же ділилися смішною інформацією тоді, коли не було соціальних мереж і месенджерів? Як можна було розповісти всім про те, що тебе веселить або дратує? Для митців і мисткинь, які працювали більш як 100 років тому, пишучи, наприклад, для театру, єдиним засобом висвітлення смішного ставали їхні тексти. Так, не просто було в такий спосіб ділитися з іншими людьми своїми міркуваннями. По-перше, поки всі прочитають твій текст. По-друге, поки відреагують та поставлять уподобайки. А, і вподобайок поставити не можна було. Непроста доля митця чи мисткині. А от спробуємо уявити собі, що ми листуємося з драматургом театру корифеїв Іваном Карпенком Карем. Митець намагається розповісти нам про те, що він вважає смішним. А ділиться він з нами цією інформацією через текст твору «100 тисяч». Тож полистуємося з письменником. На попередніх заняттях ми дізналися з вами, як виник театр корифеїв, засновником якого став Іван Карпенко Карий, і як митець написав один зі своїх найпопулярніших творів – трагікомедію «100 тисяч», яка спочатку мала назву «Гроші». Поміркуймо, які засоби зображення комічного може використовувати письменник у тексті твору та як це можна показати на сцені. Засоби творення комічного – це художні засоби, що сприяють увиразненню комічного ефекту тих реалій, подій чи образів, що зображуються у творі. У літературному тексті функції засобів комічного такі самі, як і в сьогоднішніх емоджі, гівках і мемах. Від створення сміхової атмосфери в сприйнятті тексту до гнівного викриття явищ дійсності і рис характеру людини. Серед засобів комічного виокремлюють такі. Гумор, іронію, сатиру, сарказм, пародію, парадокс. Думаю, ви одразу замислилися. Чи не схоже висміювання в тексті мистецтва й сучасному інтернет-просторі? Чи не подібний, наприклад, тролінг до засобів комічного? І так, і ні. Тролінг, із яким ми стикаємося в медіапросторі, має на меті не просто висміяти, а зробити це публічно, викликати миттєву реакцію на об'єкт висміювання, зробити листування привселюдним. У творах мистецтва завдання засобів комічного дещо інше. Вони не провокують на відверту реакцію на об'єкт висміювання, а змушують читачів замислитися про причини комічності певного явища чи риси людини. А як міркуєте, про який саме тип висміювання йдеться у творі Івана Карпенка Карого «100 тисяч»? У творах мистецтва комічне може бути добрим, позитивним і не мати викривальної мети. Тоді ми говоримо про гумор. Гумор від латинського «humor» – волога, рідина – це різновид комічного, що спрямований на зображення смішного в життєвих явищах і людських характерах – добрий сміх. Протилежного ефекту намагається досягти інший засіб комічного – сатира. Сатира від латинського сатира, сатура, тобто суміш, різноманітна всячина. Це особливий спосіб художнього відображення дійсності, що полягає в гострому, осудливому висміюванні негативного.
спрямована проти соціально шкідливих явищ, що погано впливають на розвиток суспільства. На відміну від гумору, сатира має гострий непримиренний характер. Її об'єктом стають антиподи загальнолюдської моралі, особистості, що вирізняються лицемірством, є пристосуванцями і зрадниками. Гостро можуть висміюватися і явища, що не відповідають морально-етичному еталону. У творі «100 тисяч» автор висміює образ жадібної заздрісної людини, яка досягає щастя нечесним способом. Автор критикує головного героя Калитку за те, що він скнарий шахрай, засліплений прагненням наживи. Спробуймо уявити, як Іван Карпенко-Карий писав би нам, його читачам, про бездуховність і лицемірство дійових осіб свого твору. Звичайно, головним засобом викривального зображення буде текст п'єси. Іван Карпенко-Карий висміює головного героя за його жадібність, передаючи це через репліки. «Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко! Як радісно тебе загрібати докупи в одні руки! Переобрітав би тебе без ліку! Легко по своїй власній землі ходить! Глянеш оком навколо, усе твоє! Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито. І все то гроші, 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 кусочками, шматочками купував, а вже й у мене набралося тепер, маю 210 шматочок кругленький». Уже на самому початку твору ми, читацьке коло п'єси, можемо побачити, наскільки Герасим Калитка маніакально захоплений темою грошей і наживи. Чоловікові більше нічого не цікаво в житті. Це, з одного боку, викликає осуд, а з іншого – підштовхує навіть пожаліти головного героя, який насправді є нещасливим. Коли невідомий пропонує Герасиму фальшиві гроші, той спочатку побоюється, сумнівається, бо дуже вже не хоче попрощатися зі своїми статками. Тому Калитка йде на підступ. Він залучає до нечесної справи кума, щоб змусити його випробувати – чи можна обміняти фальшиві гроші на справжні? Справді, учинок негідний поведінки чесної і справедливої людини. Тепер, коли прозмінять фальшиві гроші в казначействі, самому страшно, щоб не влопаться. Хіба кума взять у компаньйони? Що ж, коли він чорта не боявся, то не побоїться й казначея, щоб розмінять гроші. Кращого компаньйона, як кум, не знайти. Ну що ж, ставимо негативну реакцію на таке повідомлення? Так, звичайно, дуже лицемірно і дріб'язково намагатися втягти в нечесну справу іншу людину, аби уникнути небезпек для себе. Для головного героя всі засоби досягнення його фінансового щастя є прийнятними, що й намагається сатирично зобразити Іван Карпенко-Карий. Героям твору спершу щастить, бо фальшиві гроші справді приймають. Це підштовхує Калитку на втілення фінансової авантюри, головна мета якої – отримати більше грошей для придбання якомога більшої кількості землі. Герасим дуже поспішає отримати гроші, бо дізнається, що землі Смоквинова такі омріяні для нього, хоче купити жолудь. До речі, Калитка показаний у творі як людина, що постійно живе поспішаючи. Він і своїх рідних змушує постійно жити в гонитві за тим, щоб зробити більше для господарства. Прочитаємо, як Герасим говорить про свою дружину й наймитів. «Та де воно вам рано? Вони надолужать. То вмиваннячком, то взуваннячком, або як почнуть Богу молиться, то й сонце зійде. Стара, а стара, Параско, пора до коров. Чого ви там мнетесь? Ану, хлопці, гайда з хати! Тільки коти в таку пору сидять в хаті на печі, а робітники та собаки на дворі повинні бути». Ну що, негативно оцінюємо таке повідомлення? Звичайно ж, бо Калитка постає перед нами як тиран, якому нікого не шкода. Найважливіше, щоб усі працювали на розширення його господарства. У такий спосіб Іван Карпенко-Карий сатирично зображує деспотичність і егоїстичність головного героя. Герасим навіть їжі шкодує для своїх наймитів. Ось прочитаємо. «Повірите, що в них тільки й думка, як би до сніданку. А після сніданку все погляда на сонце, коли б скоріше обідать.
Чи воно таке ненажерливе, чи Господь його знає? По обіді? Сюди тень, туди тень, давай полуднувать. Та ще й коли б хоч їли скоріше, а то жує, та й жує, прямо душу з тебе вимотує, хліб з'їдає і час гаїть. Він собі чавкає, а сонце не стоїть, котиться на низ. Йому ж того тільки й треба, аби мерщій до вечері. Поміркуйте, як ви оцінюєте таке повідомлення, яким поділився з нами Іван Карпенко-Карий? Калитка показана як страшний скнара, який трясеться над кожною копійчиною. Саме тому на жадібного чоловіка чекає прикрий фінал. Скнара отримує те, що заслужив. Перегляньмо разом відео, яким поділилися з нами в листуванні. Куме! Подождіть! Куме! Що з воза впало? Це пропало! Куме! Так, погоджуюся. Реакція на фінальну сцену вже навіть не смішна. Коли бачиш калитку в такому стані, то навіть стає шкода його. Герасим і Савка їдуть на вокзал і привозять мішок грошей. Починають ділитися. Але замість фальшивих грошей знаходять тільки пакунки чистого паперу. Шахрай надурює іншого шахрая. Невідомий продає за 5000 карбованців мішок чистого паперу. Головний герой у розпачі вигукує: «Краще смерть, ніж така потеря». Калитка хоче повіситися, але його рятує Бонавентура. У фінальному епізоді автор удріб'язки розбиває примарну мрію жадібного чоловіка. А чому так відбувається? Бо Скнара хотів досягти свого захмарного багатства за рахунок інших та в нечесний спосіб. І результат ми бачимо самі. Саме це і є виявом сатири, яка стала провідним засобом комічного у творі. На сьогоднішньому занятті ми спробували уявити, як би ми могли листуватися з Іваном Карпенком-Карим та як би він намагався розповісти нам про явища, які хотів висміяти сатирично, бо вважає неприпустимими для нашого суспільства. Що допомогло автору досягти сатиричного ефекту? Перше – самохарактеристика дійових осіб, зокрема головного героя. Друге – монологи дійових осіб та діалоги між ними. Третє – поведінка й емоції дійових осіб в окремих епізодах. Калитка, який нещадно експлуатував своїх рідних і наймитів, який хотів одружити сина тільки заради того, щоб ще більше збагатитися, який урешті пішов на небезпечну махінацію тільки заради грошей, опиняється в кінці твору ні з чим. Протягом заняття ми ставили різні реакції на репліки героя. Деякі були кумедними, а деякі викликали гнів чи навіть засмучували. У цьому й полягає особливість сатири як засобу комічного. Вона ніби показує сміх крізь сльози, викриваючи негативні риси суспільства. Недаремно в кінці твору ми чуємо важливі слова. Буде здоров'я, будуть і гроші. Ставте вподобайку нашому сьогоднішньому віртуальному спілкуванню і бажаю вам тільки позитивних емоцій. До зустрічі на наступних уроках!